Війни не починаються зненацька і одразу з коврових бомбардувань, кажуть експерти. Військовим діям завжди передує гібридна підготовка з метою нащупати ахілесову п'яту супротивника і посіяти серед населення паніку та навіть істерію. Останні півтора місяці в українських та міжнародних ЗМІ тільки й говорять про підготовку Росією повномасштабного нападу на Україну. Тим часом нашу державу атакують псевдомінери. Найбільше дістається Києву, Харківській, Запорізькій та Одеській областям. Тільки з початку 2022 року Служба безпеки України зафіксувала щонайменше 184 анонімні повідомлення терористичного характеру. Для порівняння і розуміння, наскільки це багато, за весь минулий 2021 рік таких сигналів було понад 1000. СБУ звітує, повідомлення про підготовку так званих терактів в Україні надходять із сусідніх пострадянських країн та тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Збіг. Заради розв'язання повномасштабної війни Росія здатна організувати серію терактів в Україні та в ОРДЛО, застерігають фахівці. Акурат за доктриною Герасимова про гібридну війну, яку начальник Генштабу Збройних сил Росії представив ще в лютому 2013-го перед окупацією Криму. Насправді нічого оригінального у документі немає. Тут вам і про диверсійні заходи на території противника, і про проведення під шумок так званих миротворчих операцій. Після 2014 року фактично у російських спецслужб розв'язані руки стосовно проведення терактів на території України. Зараз все це може статися, і про це попереджає західна розвідка. Такі теракти можуть передбачати, зокрема, собі теракти на атомних станціях, на ТЕЦ, вони можуть передбачати на великих інфраструктурних об'єктах, мости, метро, залізничні вокзали. Це може бути не тільки в прикордонній області, це можуть бути навіть західні регіони України, там південні, що завгодно, навіть те, що знаходиться далеко від російських кордонів. Окрім виведення з ладу об'єктів критичної інфраструктури і відволікання уваги українських спецслужб, мета Кремля – спонукати наших можновладців до швидких перемовин на вигідних для Росії умовах, додають експерти. Адже саме цього очікувано вимагатиме якась частина наляканих українців. Буде підриватись довіра і до влади, до спецслужб, до збройних сил, їхньої здатності захистити цивільне населення. Тому реалізовуватися все це буде, звичайно, в комплексі, в тому числі з розгоном цих інформаційних меседжів через своїх блогерів проросійських, бота-ферма, які у них створені, через російські канали, спікерів, в тому числі, які найняті спеціально країною-агресором, і через тих політиків, які є агентами впливу Росії. Не випадково ж британська розвідка пропереджає про можливість встановлення в Україні маріонеткового проросійського уряду на чолі з одіозним політиком Євгеном Мураєвим. Фахівці додають, не варто також виключати варіанту, що Росія спробує провернути в Україні сценарій Казахстану, вдатися до улюбленого, старого як світ ходу, введення військ задля так званого захисту українців, мовляв, українська влада не здатна запобігти терактам чи мародерству. Тим часом кремлівські пропагандисти волають про начебто численні замінування у самій Росії та на окупованих нею українських територіях. В Тверской області задержан сторонник неонацистской молодежной группировки, созданной на Украине по оперативным данным при покровительстве спецслужб соседнего государства. Линии электропередачи, газопроводы, трансформаторные подстанции – лишь несколько целей из обширного списка, который подготовила Украина для диверсии на территории Донецкой и Луганской республик. Про нібито теракти в окупованном Криму заголосила й путінська маріонетка. Підконтрольний Кремлю так званий голова півострова Сергій Аксьонов. Все це сообщення із-за границі. І сам Вєчний. Росія проводить миролюбиву внешню політику, але вона вправі обезпечувати свою безпечність. Страшилки про бандерівців та українських неонацистів російська пропаганда верзе вже 8 років поспіль. Утім, останнім часом такі меседжі транслюються особливо завзято. І не просто так, впевнені експерти. ФСБ заявила, що тільки за попередній рік
вони зупинили 6 терактів, які нібито готувалися українськими диверсантами. Не минає року, щоб вони когось не схопили з українських громадян і звинуватили їх в організації терактів. От нещодавно була жахлива історія, коли батька і сина, син взагалі баріста, він готує каву професійно, йому там трохи більше 20 років, звинуватили в організації таких терактів на території Росії. Ну, звісно, не існуючи. Тобто в критичний момент, як привід для початку війни, вони можуть самі організувати теракт в самій Росії, схопити якихось українських громадян. На жаль, вони продовжують тисячами працювати в Росії. Причому будь-яких мирних професій, якогось офіціанта, будівельника, музиканта, звинуватить в тому, що він організував саме цей теракт. І тут увага! Мова вже не про постановочні затримки псевдомінерів, а про серію справжніх терактів у Росії. Адже російський народ, як і інші, завжди був для Кремля пушечним м'ясом. Згадати хоча б 1999 рік, коли тодішній директор ФСБ Путін тільки-но став прем'єр-міністром РФ. Тоді у серпні його рейтинг був усього 2%, а далі з подачі досвідчених піарників послідувала серія терактів у російських містах. Унаслідок підривів житлових будинків у Москві, Буйнакську та Волгодонську загинули понад 300 людей. Ще близько 2000 дістали важкі поранення. Тисячі втратили оселі. І зовсім скоро Путін використав це як привід для початку Чеченської війни. До грудня 99-го, розпал військових дій у Чечні, рейтинг Путіна злетів до 45%. А скільки росіян готовий вбити Путін зараз, аби нарешті реалізувати свої хворі імперські амбіції? Путін готовий покласти чим більше, тим краще життів російських громадян. І чим більше серед них буде дітей, жінок і літніх людей, тим для нього краще. Для красивої, кривавої картинки, щоб в цьому звинуватити Україну. На жаль, захиститися від терактів майже неможливо, зазначають експерти. Але є один стримуючий фактор – жорсткі санкції з боку Заходу, які можуть бути застосовані, навіть якщо замість повномасштабної війни Росія вдасться до диверсій на місцях. У байки агресора про так званих українських диверсантів вже ніхто не вірить. Адже завдяки історичному досвіду та численним військовим злочинам Росії на чужих територіях давно зрозуміло, чого насправді жадає цар війни, прикриваючись протухлою ідеєю руського міра.